Доброго дня. Не встигли ми оговтатися після невдалої поїздки президента України Віктора Януковича до російської столиці, невдалої хоча б тому, що вона просто не відбулася, як посол Російської Федерації в Україні Михайло Зурабов оголосив, що Віктор Федорович до Росії все ж таки поїде. Але вже не з робочим, а з державним візитом на протязі найближчих 3 місяців. Тим, хто не стежить за перипетіями російсько-українських взаємин, нагадаю, що і той робочий візит Віктора Януковича, який було скасовано, також починався з державного візиту. Потім терміни візиту змінювалися, сам візит переформатовувався, і врешті-решт те, що мало розпочатися як державний візит, перетворилося на робочу подорож, яку скасував. Я думаю, що і цей державний візит українського президента може очікувати та ж доля. Однак для російського керівництва досить важливо тримати українське суспільство у напрузі. В Москві вже усвідомили, що російські політичні діячі і експерти дуже побоюються самого факту приїзду Віктора Януковича до російської столиці. Це дивно. Ще нещодавно Віктор Янукович зустрічався зі своїми російськими колегами майже не щотижня. Президенти Янукович і Медведєв навіть роз'їжджали по братніх країнах автопробігом, як той Остап Бендер. Однак тепер, коли Віктор Янукович майже не зустрічається із Володимиром Путіним і забув, як виглядає Дмитро Медведєв, тепер кожна подорож здається історичною. І деякі експерти навіть вигадали порядок денний того самого невдалого візиту Віктора Януковича до російської столиці. Мовляв, він там мав приєднатися до Євразійської економічної спільноти, підписати всі необхідні документи. Хоча треба відразу сказати, що на саміті Євразійської економічної спільноти, яка передувала подорожі Януковича, було вирішено зліквідувати її на протязі наступних кількох років. Не знаю, що дійсно бажав зробити Віктор Янукович під час своєї зустрічі з Володимиром Путіним. Тобто, що бажав, знаю, зменшити ціну на газ. Не знаю, що міг зробити. Однак впевнений в одному. Реальні можливості для домовленості між Москвою і Києвом вичерпані. Для української сторони досить важливим є зменшення газової ціни. Для російської – повний контроль над українською економікою, який починається з контролю над газотранспортною системою країни. Віктор Янукович не готовий, та й не збирається цим поступатися. Володимир Путін не збирається зменшувати ціну на газ, якщо не отримує в руки весь контроль над економікою сусідньої країни. Таким чином, президенти можуть зустрічатися, не зустрічатися, однак результат завжди буде один і той. Тобто відсутність результату. Однак самі розмови про майбутній візит стали непоганою пропагандистською атакою з російської сторони. Вони, з одного боку, допомагають самим росіянам нагадувати, що вони роблять все можливе для нормалізації стосунків з Україною, а з іншого, вони полегшують завдання самому Віктору Януковичу. Якщо він все ж таки зважиться віддати росіянам контроль над українськими стратегічними об'єктами, він зможе не вступати до Митного Союзу чи до Євразійської економічної спільноти. А ті, хто сьогодні побоїться, що Україна буде втягнута в російську цивілізаційну сферу, досить спокійно зустрінуть той факт, що українська економіка контролюється Москвою. І легко обміняють цей контроль на підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Україна буде не першою східноєвропейською державою, яка є частиною європейської сфери впливу, але разом із цим контролюється російськими олігархами. Однак навряд чи такий економічний розвиток дійсно допоможе нашій країні стати дійсно цивілізованою. Хай щастить!